Вітаємо! Це супермаркет насіння та наша постійна рубрика «Антифейк». У цьому відео ми покажемо вам, як виглядає оригінальна упаковка та насіння білоголової капусти «Еластор» від компанії «Сингента». Таким є загальний вигляд оригінальної упаковки. З лицевої її сторони вказані наступні дані. Логотип компанії «Сингента», назва гібриду та назва культури, зображення, кількість насінин у упаковці, номер партії та лоту. Зі зворотньої сторони є такі дані. Назва гібриду та культури декількома мовами, кількість насінин у упаковці, дата пакування, номер партії, лоту, вага тисячі насінин та калібр. Також інформація щодо протруєння насіння та роботи з ним. Із правої сторони ви можете побачити адресу виробника, дату виробництва насіння, рекомендовану температуру зберігання, деякі інші важливі повідомлення, а також штрих-код. Тепер давайте подивимось, як виглядає оригінальне насіння капусти «Еластор». Як бачите, всередині упаковка також із логотипом компанії. Насіння каліброване та однорідне, без пошкоджень, без сміття, пофарбоване у насичений синій колір. Проте, звертаємо вашу увагу на те, що виробник залишає за собою право змінити колір обробки насіння та дизайн упаковки. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет насіння. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.